У православних і греко-католиків розпочався Великий піст. Він вважається найсуворішим у році і триває рівно 40 днів. Віряни у цей період не вживають м'яса, молочних продуктів, яєць і риби. Послаблювати піст дозволяється лише дітям, вагітним і хворим. Але найголовніше – не обмеження у продуктах, а духовне очищення людини від гріховних думок через молитви, наголошують священнослужителі. Великий піст передує найбільшому християнському святу – Великодню. А це 16 квітня як для християн східного обряду, так і для західних обрядів.